Діти ж змінюються, і школа має змінитися. Ви чули про нову українську школу? Ми чули. І змінюємо українську школу всією спільнотою відповідального вчительства. Летімо з нами. А куди ви прямуєте? На EdCamp Ukraine. Такі неконференції для педагогів проводяться у новому дискусійному форматі у всьому світі. Це місце професійного зростання. Тут відкритий обмін педагогічним досвідом і співпраця за принципом «give-get». Дай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Ми створили ефективну модель для трансформації на рівні щоденного уроку окремо взятої школи, регіону чи країни в цілому. У нас є інструмент розбудови спільнот. Освітяни проводять не конференції для об'єднання педагогів у своїх громадах, щоб розв'язувати спільні задачі. Ми маємо 6 принципів. Перший принцип – безкоштовність. Учасниці і учасники не платять за вхід на едкемпи. Це сувора умова, яка гарантує рівність шансів. Другий принцип – незалежність. Едкемпи не мають кураторів з державного чи бізнес-секторів. Усі вільно висловлюють свої думки. Третій принцип – вільна ініціатива. Будь-хто може організувати едкемп у себе. Четвертий принцип – програма визначається у день проведення. На початку едкемпів графік і теми спілкування плануються спільно з усіма. П'ятий принцип – кожна і кожний можуть стати спікерами. Якщо ви відвідуєте едкемп, то маєте право виступити в атмосфері, яка об'єднує. Шостий принцип – діє закон про дві ноги. Учасники і учасниці самі визначають, які сесії відвідають і на який час там затримаються. Ми чекаємо на тебе! Я повернуся до вас з новими знаннями, корисними контактами і, головне, з натхненням змінювати школу на краще. Чекайте на мене! Куди літають білі ворони? В освіті білі ворони літають на EdCamp Ukraine. Це діло. Треба підтримати на спільно кошти.